Веся Українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доход, я собі вставала тихо, що болить мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться лям, і отот зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.